придорожні кювети, стічні канави, дренажні канали, що знаходяться біля центральної дороги села Стеблівки, не на балансі органу місцевого самоврядування. Тобто дорога державного значення і прочисткою повинен займатися автодор, стверджує стеблівський сільський голова. У нас є державного значення дорога Мукачев-Рогатин, і ті канави, які знаходяться на території тої дороги, є безпосередньо підпорядкуванням Укравтодора Закарпатської області. Вони мають їх чистити, за ними дивитися і так далі. Місцеві нарікають, дорожників та їхньої техніки не бачили на самому автошляху. Ремонтних робіт тут давно ніяких не виконували. То що вже й казати про узбіччя. Тож селяни пораються з усім самотужки, бо чекати реакції від влади, кажуть, марно. Прочистка каналів ся не робить, лише власно громадянам і села ся робить. А як автодор, вони не роблять нічого для того, щоб були кювети чисті. Багато іде відходів у канави йдуть, а ці вуличні, то буде проблема сільської ради. Стічні канави на сільських вулицях вже комунального значення, у підпорядкуванні місцевої влади. Тобто на відповідну програму мають виділяти кошти із сільської казни. Київський стан у нас теж досить плачевний, можна сказати, тому що в принципі всі люди, якщо так не секрет, усі спускають до каналізації, сточні води, і ми от цього року хочемо початися з тим бороти, тому що то вже загрожує не лише тим вулицям, а то загрожує колодязям і так далі. І ми будемо якісь приймати міри, тому що люди кладуть, прямо спускають у канаву, канава тече, от, що є в нас безім'яний струмочок, і ото, в принципі, засурює все село. Голова села каже, у них діє відповідна програма прочистки сільських каналів. Проте через відсутність її фінансування ніяких робіт досі не проводили. Цього року у місцевому бюджеті кошти на прочистку занедбаних кюветів відшукали та не знайшли відповідної техніки. Така ж ситуація і з місцевим потічком. Селяни називають його безіменним струмком, бо колись тут водилася риба. Наразі ж він перетворився у стічну канаву. Він теж давно ще ходить, і не знаю скільки, якщо казати. Відколи тут, як село, фактично, то що то тече із лісу текло, там ліс був такий, із лісу текло, тік потічок сюди, і він як тік, нормально, як тік, так воно саме по собі то було прочищено. Єдине, що вдалося зробити людям, за власний кошт спорудити новенький місток, аби забезпечити школярам безпечний перехід через смердючу водойму із фекаліями. Ми хотіли виділити 200 тисяч гривень на його реконструкцію, тому що там він протікає біля школи. І ми хотіли його почистити, облагородити, покласти плити такі, що але підрядники, які хотілися взяти за роботу, у них дуже велика техніка, і вони фактично неспроможні були то зробити. Зараз сільська влада шукає підрядника для виконання робіт по розчистці потічка. Проте за рекомендаціями проведуть роботи лише влітку.